Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам Mercedes OM501. В даному випадку ми робимо реставрацію постілі розпридувала. Втулки тут у нас йдуть ремонтні, ми їх перебиваємо і вже потрібно розтачувати під розпридувал. Щоб закріпити бурштангу, в нас йде дві паралельки, які прикручуються до блока, а вже до них прикручується блінчик, в якому стоїть почіпник. І наша бурштанга завжди крутиться легенько, її не загризе, а виставляємося ми по нашій нові втулки. Ще через одну спеціальну приспособу. Коли ми закріпили, виставились, потім вже ставимо різець і розташуємо нашим станком гару, якийсь шестотником. Що хотів вам показати з таких моментів, саме важливо, у нас стоїть колінвал, в ньому йде шестерня, і в розпилу йде шестерня. Якщо ми занижаємо постіль, колінчатого вала, то ми потім розпидвал також опускаємо нижче. Допустимо, занижили ми постіль на 0,2, і щоб був зазор між шестернями, ми розпидвал також опускаємо. Такий один з важливих моментів. Ну, далі буде йти реставрація. Все буде вже в наступних відео. Всім дякую за увагу.